Українах-учасницях пісенного конкурсу «Євробачення» потроху визначаються з переможцями. Цьогорічні представники Іспанії потрапили в гучний скандал через провокаційну пісню. BBC повідомляє, що обурення виникло серед представників феміністичного руху в Мадриді. Українські ж переможці у нацвідборі Альона Альона і Джері Гейл не потрапляли в скандали, але про них також говорять у Європі. Про «Євробачення» розкаже мій колега Юрій Куцій. Із-за постійних атак росіян на столицю організатори нацвідбору вирішили кількість глядачів обмежити, місце проведення засекретити, а виступи артистів записати заздалегідь. Лише результат голосування оголосити в прямому ефірі з укриття. Все це коштувало чимали грошей. За даними системи Прозоро, майже 11 мільйонів гривень. На такі витрати користувачі соцмереж відреагували неоднозначно. Проте музичний продюсер Геннадій Вітер запевняє – конкурс все ж необхідний. Ми розуміємо, що коли поїхав Калуш, у нас відбулося що, вони витратили велику кількість коштів, але, наскільки я знаю, там сума потім помножилась на 6 або 7 разів. І я думаю, що це можна розглядати як вдалу інвестицію. Нацвідбір на Євробачення в Україні завжди вдалий майданчик для старту нових музикантів. Цьогоріч про себе заявили досі не такі популярні. Древо, Анка, гурти Ягоди, Циферблат та Нахаба. З останніми зараз і поспілкуємося. Вітаю вас і одразу перейдемо до першого запитання. Розкажіть, будь ласка, як до вас прийшла ідея взяти участь у нацвідборі на Євробачення 2024? Ідея прийшла до нашого оточення, насправді. Тому що нам багато вже часу говорили, ребята, чи не хочете ви спробувати взагалі піти на нацвідбір, на Євробачення? Бо ми хотіли би, як люди, які вас знають, наші друзі нам казали, ми хотіли би вас там бачити. Яка атмосфера панувала на нацвідборі? І розкажіть чесно, чи були там якісь конфлікти? По-перше, в принципі, від нас з Андрієм на нацвідборі не було, я думаю, цього вайбу конкуренції. Бо ми були як такі, як діти, яким було все цікаво. Будучи там, я приємно вражена кожним учасником і в музичному плані, і в плані людяності, бо всі відкриті. А от приз глядацьких симпатій, схоже, дістався не конкурсантам, а виконавиці пісень жестовою мовою. Під відео в соцмережах із запальним виступом Катерини Заботкіної з'явилися сотні, якщо не тисячі схвальних дописів. Таке її емоційне виконання мало на меті зробити музику доступною, навіть для людей з вадами слуху. Катерино, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, чи очікували ви такої популярності? Ви знаєте, готуючись до Євробачення, я ніколи в житті не могла уявити, що у людей буде такий відгук, що взагалі це настільки сподобається, настільки буде велика увага. Чесно, це, напевно, останнє, чого я очікувала під час нацвідбору. Ви, як справжня зірка, маєте своїх прихильників і маєте своїх хейтерів. І от одні із останніх писали, що переклад у вашому виконанні незрозумілий. Пісні, вони передбачають те, що в них передається не слово в слово, а сенс. Коли людина там бачить текст, вона бачить одні слова, а бачить, що я показую інше. Це могло викликати якісь непорозуміння. Голосування цьогоріч вже вдруге відбувалося в Дії. Але цього разу вона підвела. Глядачі не могли віддати свої голоси. Згодом цю ситуацію прокоментував в соцмережах міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Сьогодні була рекордна кількість користувачів у Дії за всю історію проєкту. Замість 800 запитів за секунду, як було під час голосування торік, 15 тисяч запитів. Попри всі складнощі, проголосувати змогли рекордні 1 165 000 українців, що підтверджує неабияку популярність конкурсу. Здивувала і глядацька одностайність. Майже 62% голосів українців віддали за Альону Альону і Джері Хейл, що разом із суддівськими оцінками принесло дівчатам перемогу і право представляти Україну на Євробаченні 2024 в шведському місті Мальме. Та чи були в суддів такі очевидні лідери конкурсу, як у глядачів? Секретами оцінювання поділився один із членів журі Сергій Танчинець. Я скажу вам, що трійка лідерів в нас співпала, і співпало ще декілька артистів по оцінках. Але співпало, я маю на увазі, хтось більше там поклав в циферблату, а менше Альоні Альоні, або навпаки, там і більше Меловіну і так далі. Але як проголосували слухачі і глядачі?
Ну, це потужний трек. Це класні артистки, в них класні команди, і вони виконали всі свої завдання на максимум, і от отримали результат. Все абсолютно природньо, і мені здається, дуже, дуже навіть чесно. З огляду на букмекерські ставки, українки вже запам'яталися європейцям. Після оголошення переможців нацвідбору, шанси, що кришталевий мікрофон повернеться знову в Київ, зросли з 14% до 19%. Проте Альоні і Джері Хейло розслаблятися зарано, переконаний музичний продюсер Геннадій Вітер. Рекламні тури будуть все одно, бо це якраз формат Євробачення, їм дуже важливо спілкуватися з аудиторією. Дівчатам буде важливо показувати себе. Тож, дівчата лише на початку свого шляху на Євробачення. І чи завершиться він перемогою, побачимо в травні. Юрій Куций, Василь Міновщиков, Олександр Кругліков. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».